Як кишково-шлункового тракту, так і, власне, зони ураження, яка настала внаслідок пораження, так і потім поширюючись все це через оточення, інструментарій та інші обставини, які можуть сприяти подальшому поширенню цих патогенів. І більше того, навіть якщо звернути увагу, якщо ми бачимо позитивні результати посіву або матеріалу з зони ураження, або шкірного покриву, або предметів навколишнього середовища, або навіть внутрішнього госпітального середовища, то ми бачимо, що ми можемо отримати дуже багато результатів посіву, але тут необхідно подумати, чи дійсно ми маємо справу із інвазивною інфекцією, яка потребує лікування, чи ні. І ось тут якраз ми можемо побачити деякі тривожні дзвіночки. Бо якщо подивитися на мапу поширення імепенем-резистентного Acinetobacter baumannii у період між 2000 та 2009 роком, який якраз і припадає на час іракської та іранської війни, то це якраз ті світлини, які можна отримати у вільному доступі як в інтернеті. І якщо подивитися на світлину в лівому нижньому кутку, то ми побачимо якраз одну із світлин, зроблену із військовослужбовцями американського збройного контингенту. Три інших світлини, це я запозичив із Ютуба, це буквально живі репортажі, які зроблені в Україні. І тут ми можемо бачити дуже багато подібних факторів, які відбуваються під час стабілізації пацієнта безпосередньо в зоні наближеній до зоні бойових дій, де ризик контамінації із навколишнього середовища від медичного персоналу чи інших військовослужбовців є надзвичайно високим, незважаючи на те, що зараз ми вже в 21 столітті з усією технікою, технологією та наукою. Але все це зводиться до того, що найбільш вірогідна контамінація відбувається в тому числі на рівні і вторинної, і третинної медичної допомоги, яку вони отримують на пізніших етапах. Якщо подивитися на результати моніторингу, саме щодо резистентного Acinetobacter baumannii, який було проведено в різних закладах охорони здоров'я, то можна відзначити, що його зразки були знайдені в рамках моніторингу як у рукомийниках, так і на внутрішній покрівлі, внутрішній стороні госпітальних тентів, які використовувалися для стабілізації пацієнтів, так і в інших середовищах. А це означає, що власне військовослужбовці могли бути контаміновані також і саме завдяки цьому, або не виключаючи при тому передачу цієї можливої контамінації від одного пацієнта до іншого. І зверніть увагу на колонку справа, яка показує вам різні заклади в Європі, переважно ті, які зараз знаходяться на території Німеччини, а також клініка у департаменті Колумбії в Вашингтоні. І коли пацієнти переводяться з одного закладу до іншого і будучи контамінованими, то вони, відповідно, є носіями Acinetobacter baumannii. І насправді це те, що ми знаємо також із цивільного життя. А наразі ви бачите результати дослідження наших колег із Фінляндії, які вивчали особливості надання спеціалізованої допомоги пацієнтам, які проходили лікування на базі однієї країни, а потім повертались чи переводились до інших. І пов'язані із цим випадки резистентної та мультирезистентної бактеріальної контамінації, які були віднайдені станом на час їхнього повернення. Тобто переміщення таких колоній, утворюючих, причому резистентних організмів, за рахунок або контамінованих, або інфікованих пацієнтів, також є частиною нашого сьогодення. І тут ми бачимо також результати, які лягли в основу розробки стратегії протидії, стратегії дезінфікації буквально, бо дійсно мова йшла про те, щоб знайти різні засоби для дезінфікації на базі хлоргексидину або алкогольно-вмісних засобів проти клебсіел
карбапенем-резистентної клепсії, липнімонії. І тут ми бачимо якраз порівняльну таблицю, яка засвідчує ефективність того чи іншого дезінфікуючого засобу. Ще раз нагадаю, або хлор в місні, або хлоргексидин в місні, або ж алкоголь в місні, розчини різної концентрації були використані. А також вивчалася ефективність застосування тим чи іншим способом механічної дообробки з використанням цих засобів. І тут необхідно зазначити, що не те, що персистуюча, але все-таки зменшена спроможність протистояти цим дезінфікуючим засобам, також вивчалася. Якщо подивитися на вміст синьогнійної палички у водоносних середовищах, це дані, які ми отримали із практики Великобританії, бо якщо ви маєте синьогнійну паличку у будь-якій системі водопостачання чи водокористування на базі вашого закладу, то ви маєте зробити все належне, що ця вода є знезараженою і вона не може служити носієм або ж інфікуючим агентом. А для цього потрібно використання належних фільтрів, причому пористість фільтруючого матеріалу повинна бути настільки малою, щоб вона не допустила перенесення цього патогену. Але не лише ці дезінфікуючі засоби є єдиним рішенням, бо варто відзначити, що на базі Оманської клініки також вивчалися можливості використання ультрафіолетових опромінювачів або ж використання перекису водню в аерозольному вигляді. І тут ви якраз бачите світлину одного із місцевих фахівців із дезінфекції приміщень. І насправді в рамках цього дослідження порівнювалися ефективність використання ультрафіолетового проміння порівняно із системою використання перекису водню у вигляді аерозолю. Причому необхідно звернути увагу, що різні пристрої для ультрафіолетового опромінювання мають певні обмеження, бо ультрафіолетове проміння може не досягати певних затінених ділянок у приміщенні, де знаходяться пацієнти, де вони перебувають під час хірургічних втручань, в тому числі, і відповідно вони потребують додаткової обробки. Але якщо порівняти із щодо ефективності, то саме добре опромінена територія була на майже 97% знезаражена від середнього вікня мікробного забруднення, що було краще порівняно із аерозольною обробкою пероксидом водню. І тут ми бачимо діагностичні критерії вентилятора асоційованої пневмонією. І причина, чому я вирішив ці дані включити до сьогоднішньої презентації, бо вона якраз перекликається із тою інформацією, яку ми обговорили на одному з попередніх засідань, а також того випадку, який ми обговорили, здається, 4 тижні тому, коли вентилятор пневмонія призвела до колонізації. І тут необхідно чітко розрізняти позитивні випадки наявності позитивного результату на наявність культури без інфікування на противагу випадкам із інвазивним інфікуванням, власне. І ці бактерії, які, до речі, були ізольовані від українських пацієнтів у Німеччині, є надзвичайно важкі для лікування. Це клебсіела пневмонія, а також ацинетобактер. І та картина чутливості до лікування, яку ми побачили у випадку українських пацієнтів, показує, що в нас залишається дуже мало варіантів для дійсного лікування. Отож, маючи на увазі дані, які бачите на цьому слайді, необхідно дійсно дотримуватися належної раціональної використання антибіотиків лише на випадок дійсної інвазивної інфекції, як, скажімо, у випадку із вентилятор-асоційованої пневмонії, або, скажімо, у використанні центрально-судинного катетера для пацієнтів, які потребують вливань. І сподіваюся, що ви можете більш докладно ознайомитися із цими матеріалами, оскільки слайди презентації будуть надані вам для додаткового ознайомлення. Отож, зверніться також, будь ласка, і до першого джерела, які за посиланнями тут зазначені.
А тим часом дозвольте перейти до не менш важливого питання, яким чином можемо профілактично забезпечити, не допустити вентилятор асоційованої пневмонії або ж інфікування через катетери, якщо коли мова йде про катетеризацію магістральних судинь. З цього приводу є доволі багато цікавої інформації, як від Клепсі, і це дослідницька група, яка порівняла засоби на базі хлоргексидину із іншими дезінфікуючими засобами, і вони прийшли до висновку, що можна наполовину зменшити випадки інфікування клопсієлою завдяки тому, щоб належним чином забезпечити належну концентрацію використання дезінфікуючих засобів у поєднанні із належною обробкою навколишнього та внутрішнього середовища, а також у обробці місця втручання, чи це буде трубки апаратів для вентиляції або для належної обробки катетерного інструментарію і догляду за місцем катетеризації, яка дозволить в першу чергу зменшити ступінь можливої контамінації в вашому відділенні, відділенні інтенсивної терапії в першу чергу, і також забезпечити належну обробку і за використанням хлоргексидину впродовж дня кілька разів регулярно для того, щоб не допустити катетер асоційованих інфекцій кровотоку у випадку наявності таких інфекцій у пацієнтів. А тут ми бачимо результати ще одного дослідження, яке вивчало особливості роботи саме в відділеннях інтенсивної терапії для новонароджених. Тут, як ви бачите, кількість зразків та локація тих зразків, де вони забиралися в рамках внутрішньогоспітального моніторингу, і кількість випадків, коли дійсно ці маски вони дали позитивний результат на зростання культури. Більше того, зверніть увагу, тут включено навіть стетоскопи. Стетоскопи, з якими лікарі отримували доступ до палат пацієнтів, в тому числі палат інтенсивної терапії, вентилятори, причому звичайні вентилятори, які використовувалися на випадок відсутності системи кондиціонування повітря, але які можуть слугувати або джерелом, або носієм уже інфікування і передачі цих бактерій до пацієнта, скажімо, від поручнів, які знаходяться біля ліжка для пацієнта, через вентилятор до іншого члена персоналу. До речі, зверніть увагу, це повинні знати всі працівники медичної галузі, медсестри, лікарі, вони можуть стати носієм або ж агентом переносу інфекції від одного пацієнта до іншого, і тут ми маємо втручатися із нашим навчанням, із нашими ресурсами. Тут ми бачимо табличку із іншого дослідження, здається, з Китаю. І тут ми бачимо показники поширеності різноманітних клонів організмів. Здається, тут про клепсієлу також. Бачимо показник інфікування зверху, і вони намагалися класифікувати, чи посіви таких клонів призводили до подальшого інфікування у пацієнтів. От, наприклад, для пацієнта номер 3 у нас є 4 клони, але відображені тут лише клони Пі, здається, Пі-102 лише дав нам, Пі-129 дав нам, Пі-267 дав нам інфікування. І тут ми бачимо, що в такому випадку це може бути інвазивна інфекція, а в більшості випадків це клони, які призводили до контамінації довкілля і не призводили до інфікування пацієнта. А і дезінфікувати або стерилізувати довкілля навряд чи ми зможемо. Підходи, які використовуються для того, щоб знизити показник ВАП вентилятора асоційованої пневмонії. Мені здається, ми говорили про подібні випадки ще кілька тижнів тому. Тут є
ціла низка підходів із 5 кроків, які можуть використовуватися для того, щоб зменшити показник ВАП. Починаючи від перебування пацієнта на ШВЛ до відповідних інших засобів. От, наприклад, підйом голови пацієнта від ліжка принаймні на 30 градусів, щоб він не лежав, скажімо так, пласким чином на ліжку. Запровадження структурованого протоколу щодо догляду за ротовою порожниною, включаючи обробку розчином хлоргексидину кожні 6 годин, використання ендотрахеальних трубок із манжетою, належне обслуговування трахеальної трубки, трахеостомії відповідними розчинами, і також заміна необхідних трубок тоді, коли вони є забрудненими або пошкодженими. Це, ну, доволі прості підходи, починаючи від першого, коли необхідно голову припідняти на 30 градусів, і також проведення відповідних заходів із дезінфекції і стерилізації. Ну, тут буде багато чого залежати від наявності ваших ресурсів, в тому числі персоналу. Але в будь-якому випадку ці навіть перші кроки, перші заходи, які ви можете зробити без залучення якихось додаткових засобів, це вже може певним чином зменшити показник ВАПу. Це легко зробити, це доволі недорого, і це може зменшити показник перебування пацієнта у відділенні інтенсивної терапії. Ще один важливий момент, про який можна пам'ятати, це дослідження у Фінляндії і порівняння між Беніном, Буркіна-Фасо та Фінляндією щодо поширеності генів антибіотикорезистентних у стічних водах лікарень. Тут зазначено, що такі стічні води є дуже часто джерелом поширення таких резистентних генів, і часто у воді їх виявляють, потім водою вони розносяться і таким чином поширюються у довкіллі. Інфекційний контроль за карбапенем-резистентними ентеробактеріями і необхідність у проведенні додаткових заходів. Це дослідження із Японії. Тут ми бачимо доволі цікаві результати. Вони досліджували закриту частину відділення інтенсивної терапії практично. Вони її частково закрили, і пацієнтів, які мали карбапенем-резистентні ентеробактерії, вони ізолювали. Ті, які були інфіковані або колонізовані, або мали інвазивну інфекцію, вони були, ну, ізольовані одразу. Звичайно, для цього знадобилося дуже багато різноманітних, ну, ресурсів. Необхідно було мати палати для ізоляції, необхідно було мати відповідний персонал, який з ними працював. Вони мали використовувати одноразові засоби, це і маски, і засоби індивідуального захисту, і халати, і таке інше. Тобто дуже багато ресурсів знадобилося витратити на це. Крім того, розподіляли персонал для роботи з тими, які були колонізовані, які не були колонізованими пацієнтами. Потім ще розподіляли їх на тих, які мали мультирезистентні організми, і ті, які їх не мали. Поділивши їх на когорти, вони їх потім розподіляли у відповідних відділеннях, і з ними працювали, як я вже говорив, окремі групи також медичного персоналу у відповідних засобах індивідуального захисту. Крім того, незважаючи на виникнення, ну, цих нових випадків, вони закривалися доволі швидко після того, як їх розподілили та ізолювали, але потім знадобився доволі довгий час для того, щоб провести ерадикацію карбапенем-резистентних ентеробактерій. І на це знадобилося, ну, приблизно кілька місяців. І я думаю, це якраз у той важливий момент, від якого можна навчитися. Якщо у вас багато пацієнтів, високий поток, ви не можете їх всіх ізолювати, скоріш за все, ви не зможете простерилізувати, забезпечити стерильність у ваших відділеннях інтенсивної терапії.
то в такій ситуації фокус вашої уваги буде полягати в тому, щоб максимально знизити поширення цих інфекцій. Тобто тут ми говоримо про заходи із контролю інфекцій, профілактики інфекцій, інфекційного контролю. Колеги, що рекомендують робити? Було напрацьовано плани інтервенції, в тому числі для військових. Вони рекомендують запровадити активний піднагляд за паховими, пахвовими і також посівами із рани на Баумані для всіх пацієнтів. Рекомендують також використовувати контактні засоби профілактики для колонізованих та інфікованих пацієнтів і, звичайно, підвищувати можливість і наявність використання засобів на основі спирту для обробки рук. Отакий активний піднагляд в американських рекомендаціях, вони, як я вже говорив, передбачають дослідження посівів із зразків пахових і також із рани за доволі короткий період часу, не знаю, чи всюди таке можливо, але це для того, щоб ви розуміли, які величезні ресурси американська армія вкладає у це питання вже багато років тому. І на останньому слайді хочу підвести наступні підсумки. Інфекційний контроль у відділенні інтенсивної терапії, він починається від першої точки контакту, коли госпіталізуються пацієнти. Коли пацієнт надходить до закладу і потім вже перенаправляється для подальшої допомоги. І це може бути пункт стабілізації, стабілізаційний пункт і на всіх подальших етапах також. Постраждалі, які отримують допомогу першої лінії, вони мають вважатися такими, що вже є контамінованими, коли вони прибувають до ваших закладів. Потім ви можете провести для них дослідження посівів і можете з'ясувати, що саме відбувається із цими пацієнтами. Ну, от, наприклад, в німецьких лікарнях було з'ясовано, що доволі багато було випадків грам негативних організмів. І, як я вже зазначав, можна проводити дослідження посівів із різних сайтів. І єдине питання полягає в наявності ресурсів. Наскільки часто ви це можете робити? Раз на тиждень, наприклад. Але, знову ж таки, потім, за результатами дослідження посівів, пацієнтів можна розділити на певні групи і ізолювати їх, якщо є необхідність. Я не думаю, що для кожного окремого пацієнта знадобиться ізолятор. І в такій ситуації, маючи, знову ж таки, обмежені ресурси, ви можете розподіляти пацієнтів за певними когортами із подібними мультирезистентними організмами. І, крім того, можна призначати певний персонал, який буде теж працювати виключно з ними. Використання засобів деконтамінації, в тому числі ультрафіолет, перекис водню або, можливо, хлор, також можуть використовуватися для того, щоб проводити дезінфекцію палат між роботою з пацієнтами. І це необхідно робити максимально широко. Крім того, дуже така жорстка дисципліна щодо забезпечення гігієни рук серед медичного персоналу і також використання бар'єрних засобів. Це халати, маски, перчатки. Крім того, я зазначав раніше, що необхідно використовувати певні підходи, які дозволяють вам зменшити виникнення ВАП, випадків та інших інфекцій. Не забуваємо також про профілактику інфекцій, що передаються з кровотоком і пов'язані із центральними
катетерами. Не забуваємо про роботу з трахеостомією. Всі рани можна вважати колонізованими. Необхідно забезпечити належне лікування лише для тих, які є інвазивними, мають інвазивні інфекції. І, ну, в принципі, на цьому мій останній слайд був, і я готовий відповідати на ваші запитання. Професоре